Сьогодні ми будемо робити такий концепт, для котрого я вже приготував моделі. Так, є вже записане заняття, як я ці моделі створюю. Я показав, там не було там прям детального створення прям таких кольорів і так далі. Але там був показан принцип, як це створюється, як відрендерити ці результати. Створити таку імпровізовану студію та відрендерити без фону. Тобто були до цього створені такі приклади, які я мав за референс, так, за опорні якісь матеріали, на котрих тестував там все таке, відпрацьовував форму і так далі. І було зручніше орієнтуватись і там складати, як ви теж бачите, був складений певний шаблон для цього всього. І як я вже говорив і казав у відео, там, де я показував, як створити таку лампу, вентилятор або будильник, я опирався на такий пост в Інстаграмі. Там був такий концепт, власно кажучи, цього інтерфейсу, але він був так, це інший. Ось він. Але він був такий, ну, як концептуальний. Тобто тут все так гарно показано, але ну, тут тільки ви орієнтуєтесь на таку стилістику і потім відтворюєте щось подібне, але вже враховуючи там гайдлайни і підлаштовуючи під там певні технічні моменти. Але менш з тим, мені дуже сподобалась ця лампа, вона видалась мені чимось прикольною, простою, нескладною в реалізації. І тому я вирішив взяти це все за основу і створити щось, ну, більш складне, але у основу вкладав цю роботу, посилання на неї я теж залишу, як і ті, котрі я ще використовував для того, щоб розгорнутись трошки більше, так, і піти далі, і зробити, наприклад, анімацію для цього всього, і трошки переробити сам інтерфейс. Ну, зараз все це буду відтворювати. І що до попереднього заняття, я створив після цього, ось був файл так званий асети. Я в ньому зробив все там, що ми робили на тому занятті, розповів це все. Потім створив копію цього файла, налаштував там кольори і зробив все вже рендери там кожної моделі по три кольори. Я думаю, для демонстрації цього буде достатньо. Але ж, звісно, ви можете використовувати там, налаштувати свої кольори, і їх кількість теж може бути інакшою там. Якоюсь іншою кількість цих кольорів. Тому це вже за вами. І так, ось таким чином в мене вийшло 6-9 зображень по три кольори різних. І потім ще буде один. Може, я запишу відео, там, в принципі, не складно, але тим не менше, я хочу викласти ці моделі, щоб їх можна було завантажити. Ну і можливо, вам вони будуть в нагоді стануть чимось десь перемінити їх. Але для цього я, мабуть, окреме відео запишу, і для цього я створив ще один файл, потім з ним буду працювати. Наразі це з цим все, в принципі, так, ось така штука. Підготовчий такий етап був в мене певної складності, так, тому і заняття це у нас, в принципі, ну, у нас з вами, так, у мене є на каналі досить, як на мене, детальне і подробне відео, матеріал, так, у 12 частинах, так, там 9 розділів, скажімо так, і останній розділ створювання дизайну, він є таким фінальним итоговим, як би мовити, іспитом таким, котрий вам дасть змогу створити такий дизайн вже з цього макету, там, котрий там я наводив як приклад і організовував це все, то
Цей курс, можна так сказати, він такий базовий, і тому дуже бажано, щоб ви його подивилися, тому що я не буду звертати дуже багато уваги на те, що я там роблю з того, що я описував вже. Тому тут я буду. Ну, перш за все, як ви бачите, я маю певну підготовку до цього всього. Тобто я підготував зображення. Також я підготував якісь тестові такі інтерфейси. Я теж його створював, вже підмальовував щось там. Він теж такий редагуємо, так. Він дуже схожий на те, що ми маємо зараз, але я буду намагатися відійти від нього трошки. Ну, вже бачимо, є такі деякі відмінності, але і далі, я думаю, це все буде збільшуватися, тому що завжди хочеться щось внести, так скажемо, своє у це все, увесь цей процес. Тому, можна так навіть зараз для. Тобто ці моделі були створені самі перші. Теж я вже казав і повторюся трошки. Дуже багато зараз там матеріалів, в яких там створюється все дуже швидко. Але мені не хочеться, щоб ви впадали в таку, скажімо, ілюзію того, що це там, ну, пльове діло, тому все навіть там на чим скажеш, скоріш так, можна сказати, чим менше триває ролик там або урок, тим більша підготовка до того, попередня підготовка має відбутися, щоб це все відбувалося дуже швидко там і вражаюче, що там бац-бац, все готово. Тому я витратив теж певну кількість часу, створив моделі, створив приблизний такий інтерфейс, щоб потестувати там, який ракурс буде краще за все, там з кольорами трошки поекспериментувати і підготувати UI. Тому в мене вже він підготований. Я зараз наведу ближче. Тобто є кнопки. Попереджую, теж нагадую, що як їх в принципі створювати або де їх брати, я показував у попередніх заняттях про макети, про веб-сторінку. Тому це все підготовано. Підготовано як компоненти, так і варіанти, щоб їм було зручно користуватися. Ось такий набір елементів. Я, в принципі, провів аналіз того, що мені потрібно буде, і склав його у такий, у таку, скажімо так, бібліотеку, такий UI-кіт. Те ж саме я зробив і з типографікою, тобто я вже текст, мало того, що я його вже набрав, тобто тут буде такий текст, як ми зараз бачимо, ну, більш-менш, там, може, і, звісно, якийсь там, це, ще раз кажу, не ідеально все буде, але дуже багато того, що буде будемо відтворювати, я вже підготував. Тому, ну, тут давайте пройдемося ще раз, я просто розгорну, покажу, що тут до чого. Ну, тобто, іконка. Сама піктограмка, вона взята з файлу паку такого з іконками, які я теж використовував у попередніх уроках, у останньому, там, котрий з сторінкою дизайну був зроблений. Ну, до речі, не зробив його компонентом, зараз зроблю. Отже, всі ці іконки, це піктограмки, вони мають там фрейм, компонентом все зроблено, і погруповані вони таким чином, щоб їх було зручно знаходити. Тобто, знову ж таки, піктограмки в фреймах, там, які налаштовані. Ну, кнопку я теж розповідав, як зробити. Там є текст, є теж вечірній компонент, який можна потім замінити буде. Вони теж є різних типів в мене тут в варіантах згруповані. Є різні типи іконок, там для таб-бару, для теж категорій у табіку, у табіках вони будуть. Я зараз теж все це покажу, де конкретно вони будуть використовуватись там. Технічні специфікації вони теж будуть, аватарки, а далі там усілякі теж іконки додаткові, там індикаторні тощо там. А також буде для таких типу чату там щось таке. Так, і
Додаткові там для чату теж буде інпут і перемикач кольорів такий от зроблений. Вони теж не складні, тут або іконки, або там вони згруповані в щось. Ну, тобто може здатися, що тут щось складне є, але тут складність тільки у кількості того, що вам потрібно, в принципі, підготувати для того, щоб, ну, скажімо так, рухатись далі. Ну, звісно, як і до того, єдине, що, ну, з фігмою просто це набагато легше, я просто посилання на файл залишу під відео, ви зможете долучитись до цього. Але якщо ви будете щось таке подібне робити, але, або якщо більш серйозно, то вам потрібно все ж таки підготуватись. І ще раз нагадаю, це заняття по створенню цього інтерфейсу, воно ось такого схожого, воно буде, ну, скажімо так, і в плейлист я його покладу, який буде називатися, ну, там, середній рівень, скажімо так, створення UI. UI середнього рівня чи те щось таке. Тобто для того, щоб його, ну, добре скласти, вам потрібен і пройти, вам потрібен буде скіл того, що я вже розповідав там про інтерфейс, про фрейми, про інструменти і так далі, так далі, так далі. Ну і бажано створити ту сторінку, як приклад, так, щоб вже ви змогли підготувати таким чином ваші компоненти, тому що як їх підготувати, я просто пройшовся і показав, що там нічого складного немає для тих, хто, в принципі, там вже той курс пройшов. І підготувати зображення про те, як створити такі схожі моделі, або там у вас, може, за тим прикладом вдасться щось таке подібне зробити, теж буде круто. І в декількох кольорів, тому що в нас така функціональна можливість буде. І після того, як все це ви підготували, можна починати, ну, роботу над інтерфейсом. І я для початку це все сховаю, тому що мені це наразі поки що не потрібно, але це все підготовано. До речі, до цього всього можна дістатися через бібліотеку. Всі ці компоненти, вони тут є. Я можу їх там. Так. Я просто натиснув, вибачте. Так, повертаємось сюди. Заходимо в бібліотеку і просто можна перетягувати. Ну, добре. Ось так буде краще видно. І, до речі, так можна, коли у вас є дочерній компонент, ви можете його перемикати і, тобто, мати змогу єдине, що розвернути. І так розвернути. Так, здається. Щось в мене тут зламалося. А якщо так, і, ну, якось так, тобто перевернути, там може був якийсь обернутий компонент, ну, тим не менш, якщо вони не мають кута обертання, то ви можете їх там додати таким чином з бібліотеки. Отже, рухаючись далі, повернемо сюди, ну, і замінювати на там будь-які, ну, ось, наприклад, на іконку можна змінити, на іншу іконку там. Ну, таким чином можна з ними працювати дуже зручно. Давайте я ще раз так напишу, що це у нас якийсь референс, щоб ми не заплутались. І рухаючись далі, давайте ще раз. Ось це буде нашою основою, тобто такий собі інтерфейс з двох екранів він буде будуватися, але щоб рухатись далі, щоб трошки складніше зробити, і це дійсно було тільки опорною частиною нашого з вами, скажімо так, невеличкого проєкту, то ми зробимо і інші екрани, які тут містяться. Ну, перш за все, це екран продукту, так? Ви до нього можете долучитись, коли натиснете там на цей. Ну, тобто додамо ще певну логіку. І, до речі, з приводу анімації, це буде у наступному занятті, яке буде вже мати рівень продвинутого, такого advanced, просунутого рівня, тому що там ми будемо казати про анімацію і про те, як створити такий інтерфейс. Я там теж не буду до того звертатися, тому що все так поступово можна так рівень підіймати, але, звісно, коли ви там на якомусь більш високому рівні, то дуже багато потрібно буде часу, щоб ви викласти і звернути увагу, там повернутися до якихось, ну, базових моментів. Отже, ми з вами, щоб щось створити більш унікальне, зробимо ще проробимо тих екранів, яких тут ми не маємо. Візьмемо також за основу ще один
Так, ні, здається, це не він. А ще один екран, який мені сподобався. Тобто тут буде 4 екрани, між якими ми будемо потім. Ну, ми підготуємо це все, потім будемо створювати там анімаційні переходи і все таке інше. Отже, у нас потрібно буде нам створити ще 3. Це буде чат, власне кажучи, до якого мені потрібно буде додати ті інпути, так, бабли для з текстом, котрий там буде, і інпути для вводу тексту. Але там ми нічого не будемо вводити. Ми, в принципі, робимо таку нескладну анімацію, але, по-перше, нам потрібно підготувати це все, що там буде анімуватися. Ну, зображення вже підготував. А дизайн зараз будемо створювати. Це буде загальна така, там, де всі перелік продуктів буде. Буде також чат. Буде ось цей локейшн, який тут створюється зараз. Покажеться. І, власно кажучи, профіль юзера. Так, ну, таким чином, тобто, це такий буде магазин, який матиме змогу там. Користувач там зайти, зареєструватися, йому може там сервісні якісь повідомлення приходити, і також в цьому додатку він зможе ось таким чином з'ясувати, де ще є там ретейл-стори якісь, до яких він може зайти і потрапити там і купити щось там таке з того, що там представлено. Отже, таким чином буду використовувати щось таке. На кшталт такого. І ось за основу візьмемо цю стилістику, власно кажучи, ці продукти, і будемо рухатись далі. Отже, якщо зараз почнемо створювати це все, то нам перш за все потрібно не створювати одразу дизайн, а створити такий, ну, легкий прототип, котрий буде нам давати розуміння, що до чого. Ну, перш за все, давайте ми створимо так скажемо, просто екранчики, які в нас будуть. Да? Як я вже сказав, в нас буде 4 екрани, між якими ми можемо у таб-барі перемикатися. Також, в принципі, буде логічним створити такий карт, так? Корзину з замовленнями. Ордер, такий ліст, де ми будемо бачити, що ми вже додали до корзини. І далі там 4 екрани. Тобто 5, і це буде шостий, мабуть, так. Тобто 6 екранів, і перш за все ми можемо його створити як для переліку просто. Так, ну, створюємо. Я візьму розмір 360 на 640. Такий розмір. Чому його я беру? Ну, в мене для телефону він дуже непогано підходить. Тому буду його використовувати. Ну і знову ж таки, це приблизний розмір. Він не може не відповідати там до пікселя вашому розміру. Але для чого він у такого розміру створюється? Тому що це потрібно якраз таки для того, щоб масштаб зберігати. Тому що якщо у вас там більший розмір, там плотність пікселів у вас інша. Щільність. Отже, ви можете там X2, X3 експортувати там ресурси, якщо вам це потрібно, але ж знову ж таки у нас не те, щоб там реальний там застосунок ми дизайнимо. Ми дизайнимо перш за все концепт. Тому нам для цього не потрібна така точність. Ну, з прикладу того, як ми тут бачимо, тут мені здається, я не великий спеціаліст у там створенні застосунків. В мене, в принципі, є досвід, але зараз я цим не займаюся, тому на свій скромний вигляд я можу сказати, що тут є моменти, які не дуже відповідають там гайдлайнам, але, ну, тим не менш, це концепт, тому я думаю, що це тут можна так, щоб було. Давайте тоді назвемо, що у нас буде. Це All Products. Це перший екран. Так, другий екран у нас буде. Давайте ще йому додамо гріди. Ну, таку я теж імпровізійну зроблю
сітку на одну колонку. А так, 32, якщо. Ну, добре, пусть буде 32. Хай буде так. І row теж одну. 32. Ось таким чином я зроблю певний орієнтир. Тридцять два. Так, зараз. Ось падінгом в 32 пікселі, так. Ще раз подивимось. Ну, тут написано margin, але все-таки це ж внутрішній відступ. Ну, хай буде padding. Можна навіть скоротити, щоб це так. Просто буде 32, буде зрозуміло, що це 32 відступ. Ну, тобто можна потім зробити, може, іще одну, щоб між ними перемикатися там. Давайте я такий трошки кольор зміню. Отже, далі такий у нас перший екран, це продукт. Далі у нас наступний екран буде, давайте, це у нас чат, так? Чат. Support чат. Або там services чат. Ну, якийсь сервісний чат, щоб можна було там notification. Ні, навіть так. Або чат. Може, хай буде чат, добре. Отже, або насправді, може, там буде notification. Ну, в принципі, там можна так зрозуміти або допустити, що там, припустити, що там буде якесь спілкування з підтримкою. Просто називаємо чат. All product, чат, потім, що в нас ще є. Давайте product напишемо з великої літери. All product, чат, там далі у нас є order, ну, order book, мабуть, так. Ну, або корзина заказів, там корзина, ну, де ви додали продукти, які ви будете оформлювати потім. Потім наступне, це у нас location. Markets location, так, теж дублюємо. Ну, тобто, бачите, ми досить багато чого будемо ще додатково робити, тому це, ну, не сприймається, я ще раз повторюю, може там хтось турбується, що ми там щось робимо не унікальне. Тому ми завжди повинні, ну, я так завжди роблю, я намагаюся йти далі, і там, якщо я беру щось за основу, то це, як частіше за все, ну, щось з моїм внеском теж. Тому у нас з двох екранів буде набагато більше. Там далі дублюємо, у нас буде це User profile, так. І, в принципі, що у нас там? Product page, так. Product page. Добре, ось у нас виявляється зараз раз, два, три, шість екранів будемо ми робити. Цю штуку я, в принципі, не буду зараз залишати, тому що тут, ну, зараз давайте подивимось, тут, на жаль, неможливо промотати, здається мені. Тому зараз я покажу, що тут буде, в принципі, за елементи. Ну, тому що нам потрібно буде зараз зробити якийсь схематичний прототип. Тобто є назва, є такі маркери, так, мап-пікери, такі, ну, не пікери, може, ну, маркери того, де знаходиться місце. Там буде зображення, буде назва магазину, відстань, яка
є від юзера, да? І внизу ще буде не зовсім зрозуміло, може будемо, може не будемо це робити. Так, внизу є аватарки, і це хто такі? Якісь люди. Може, друзі, напевно, ну, логічно, не можу обґрунтувати цю штуку, тому поки що давайте будемо без неї, буде тільки з заголовок і маркери з таким ось оздобленням. Так, це закриваємо, на це я буду більше спиратися зараз. Отже, перше, що нам потрібно буде зробити у першому екрані, там, де всі продукти в наші, так, нам буде, я буду використовувати прямокутнички такі. Давайте помітимо це як прото. Ось таким чином я його зміню назву. І щоб ми потім зробили. Ну, можна, в принципі, на окремій сторінці це робити. Ну, я буду так. Мені так буде, в принципі, зручніше. Отже, давайте все ж таки почнемо. Так, у нас на цьому буде кнопка, навігаційний блок, так, пошук, текст великий та маленький. Ну, і що ми робимо? Просто зараз, щоб зрозуміти той розмір, скажімо так, об'єм контенту, котрий нам буде потрібно зробити, я зроблю таким чином. Я створю прямокутнички, які будуть мені показувати, що там буде. Я навіть не буду писати, що там до чого. Ось таким чином буде навігаційна кнопка Back, наприклад. Там така кнопочка. Потім у нас що? Там буде текст. Давайте зробимо його менше за висотою. Десь так приблизно, трошки більше. Це у нас буде показувати, скільки кількість строк буде містити цей. Та, щось таке, так. Цей текст, звісно, трошки далі. Ну, теж будемо прикидати, що до чого, там по відстані, по розміру тих елементів. Далі у нас буде одна строка маленька. Це, в принципі, можна теж було б погрупувати все. Але будемо далі трошки дивитися, як там будемо орієнтуватися. Так, далі у нас такий є навігаційний блок з табами так званими. Я його зроблю таким чином теж. Відтворю. Нагадаю, що певна кількість цього всього вже в мене є створена з дизайном, з текстом, тому мені, в принципі, зараз я єдине, що не створював всі ці екрани окремо. Ну, так сталося, що я вирішив зробити це зараз. Тому будемо зараз разом це все відтворювати, але тим не менш, здається, 4, так, їх там буде. Так, здається, 4. І тут теж 4, єдине, що я зроблю їм всім 68 на 68. Добре. І трошки вони будуть іншого кольору, щоб ми мали змогу бачити, що там є активні елементи, а є неактивні. Рухаємось далі. У нас далі тут перелік цих продуктів. Один тут такий, ну, звісно, так не буде на пристрої. Він буде якось вирізнятися, може. А може просто це список. Давайте зробимо, щоб він був просто списком таким. Якось не збільшувався, тому що, ну, наведення в телефоні його, звісно, немає. Тому при наведенні він не може змінювати свій розмір. А при прокрутці, ну, мені здається, буде теж не дуже логічно. Тому вони будуть всі такого маленького розміру. І що там буде? Зображення, заголовок, тайтл, потім description, потім ціна. Давайте такий блок я зараз створю. Ну, у нас, в принципі, вже є title з description, так скажемо. У одну строку єдине, що там. Давайте візьмемо звідси. Так, ось таким чином. Так, і там буде зображення у цьому блоці. Це, мабуть, буде краще згрупувати. Так, та, в принципі, це теж. Це у нас текст. Це у нас теж текст. Це у нас такі навігаційні блоки.
Можемо навіть не через автолейаут, просто мені здається, через автолейаут буде зручніше їх, якщо що, там підредагувати якось так, може там відстань змінити, тому я таким чином роблю. Далі у нас буде з підтекстом ще ціна цього продукту, так, цього виробу. Зробимо її таким чином. Ось так. І потім так. Я не буду підписувати, тому що, в принципі, мені він потрібен тільки, щоб зрозуміти розмір цього всього. Що у нас буде? Так, ну, можна тут зробити так. Ну. І ось так. Так, щоб він був такий рівнесенький. Добре, і таких, в принципі, у нас буде. Ось ми зараз бачимо, що це все, мабуть, треба трошки вище підсунути. Це також. І у нас таких буде три. Ну, три унікальних. Їх, звісно, так як це все ж таки макет, так, можна буде зробити більшу кількість. Поки що зробимо три. І знизу цього всього діла у нас є така штука, як таб-бар, це так звана навігація. Ну, ми його давайте теж зробимо так, щоб він у нас був тун-тун-тун. Так. Просто прямокутничок, мабуть. Ось такий ми створимо внизу. І на ньому будуть просто там теж прямокуточки іншого кольору. Він, до речі, буде поверх всього. Він буде, до речі, зафіксований. Для цього, до речі, тестування, якщо ви на пристрої будете це робити, дуже раджу скачати Figma Mirror. Я у першому занятті про інтерфейс про це казав. Так, і казав, для чого він. Добре, Figma Mirror скачуйте, і тут буде дуже він доречний, тому що це буде для вашого пристрою розмір. Ну, можна там підредагувати буду його, якщо він не буде підходити. Звісно, діло. Я використовую такий, як я використовую розмір. Ви там зможете використовувати там, який для вашого пристрою буде доцільний. Отже, рухаючись далі, так, назву його таб-бар. Назви, до речі, цих штук, вони можуть бути різнітися. Я ж кажу, я не спеціаліст дуже великий з цього приводу, тому там, може, там більш доречна назва є для цього всього, я не заперечую. Так, ну, в принципі, ми можемо навіть не дублювати, ми можемо щось звідси здублювати і перенести сюди. Ось таким чином. У нас їх буде 4 і одна велика цятка зверху. Так. Ну, до речі, ми можемо зараз це відтворити ось так. Де вона у нас тут закралася? Переносимо її. Ось така у нас буде ще штука. Створимо дублікат, змінимо кольор і зробимо трошки менше. Ось так. І у нас будуть тут 4 навігаційні блоки. Тобто 4 навігаційні елементи. Ось таким чином, в принципі, у нас цей таб-бар і буде виглядати. Ну, можемо підписувати, можемо ні. Я ж кажу, тут, в принципі, не те, щоб дуже це важливо було. Але тим не менш. Далі, що ми робимо? Ми це все можемо зробити на прев'ю теж, до речі, так, у нас є тут сторінка, що я залишив для того, щоб прев'юшка була. І ми можемо як зробити? Ми можемо зробити це все, наприклад, компонентом. Ось таким чином, All Products. Ну, ми насправді можемо кожну цю штуку зробити компонентом. І копію цього All Products перенести сюди. Ну, перш за все, давайте створимо фрейм для прев'ю нашого. Це буде у нас ось такий розмір. Я його, в принципі, завжди використовую. Він невеличкий і ефективний, скажімо так. І зараз, дивіться, я зміню трошки кольор. І потім зможу його замінити. Поки що хай такий буде.
Це, як я ж казав вже, компонент дочірній, його можна змінити, дочірній, його можна змінити на будь-який інший. Ми потім це зробимо. Але поки що будемо тут це. Його можна менше зробити. Так. Хвилиночку. Ось таким чином. І я його продублюю ще. Ну, ми потім попрацюємо над цією прев'юшкою. Але зараз зроблю поки що так. Ну, щось схоже на те, що у нас тут є. Тільки трошки інакше. Добре. І після того ми можемо там, давайте напишемо, що це обкладинка. І правою кнопкою натискаючи робимо Use set as subname. І ось таким чином у нас тепер, якщо ми там, ну, перевіримо, так, зараз, буде це все як subname. Добре, рухаємось далі. Після того у нас є, що у нас тут? Чат. Чат, в принципі, у нас буде щось схоже на це. Теж з прямокутничків, але там, ну, наприклад, якийсь такий попередній текст. Так, що це там чат, звертайтеся, там таке інше. І може там хтось щось написав. Так, ось таким чином. Ще раз групую. Так, також потрібно буде якось звідти виходити з цього чату, тому кнопочка Back нам потрібно бути. Тут теж. Ось таким чином. Тут буде заголовок цього всього діла. Ось. І далі будуть бабли з повідомленнями. Так. Ось таким чином. Добре. Ось якось так воно буде виглядати. Ну, в мене, в принципі, є там приблизно там, як це буде по дизайну виглядати. Ось так. І внизу буде те місце, де ви вводите будете текст як користувач. Так, можна зробити ось так, в принципі. А, хоча просто колір давайте змінимо. Ще раз. І робимо його ще трошки світлішим. Так. Вимикаємо. Ну, там, в принципі, може бути він. Більша кількість діалогів, менша кількість. Ну, там досить багато їх не буде. Для чого це все потрібно? Ну, для того, щоб відтворити більшу кількість взаємодії, коли ви це все робите, ви проробляєте, ну, деталізуєте все, і враження, ну, набагато краще від вашого навіть там концепту або прототипу, коли користувач може пронавігувати щось, ну, здійснити якусь навігацію і зрозуміти взагалі, що в нього таке в руці, там, в телефоні, там, той прототип, як він працює, взагалі-то як мінімальна така кількість там можливостей, тому ну, раджу проробляти такі речі, в принципі, зайвим не буде. Так, далі, order book, що у нас є? У нас є у ордері буде ще теж така, ну, в принципі, схожа історія, там, заголовок. Ось таким чином. Потім будуть у нас схожі ось такі теж штука. Заказ, ну, тобто сам продукт, він в нас вже буде відтворений, такий, таблічка така, ну, картка така. Їх може бути там декілька. І там буде доданий елемент, там, типу, видалити все це. А, і, до речі, так, нам же ж потрібно це все буде далі використовувати, цей таб-бар. Тому я його Ctrl-C, Ctrl-V сюди. Ctrl-V сюди також. Так. Може там їх певна кількість. І далі ми там додамо елемент
керування, там взаємодії, там видалити, наприклад, замовлення, додати, видалити, але ну, функціонувати все це не буде. Ми можемо тільки його побачити, тому що це ще більше роботи буде для того, щоб це все підготувати і зробити вже повноцінний якийсь прототип, але в нас є мета зробити такий концепт цікавий з дизайном, з більш-менш проробленою там частиною, так, взаємодії і надалі. І все це з такого прикладу, який можна знайти там, який вас надихне на щось таке схоже. Так, location у нас буде таким чином відбуватися, у нас буде теж так, наш аватар цей. Ось такий. Там від нього буде там відходити там оці штуки. Дуже прикольно зроблено, але ну, давайте я їх тут замітую, в принципі, тут, щоб, так скажемо, не забути. Так, додаємо. Єдине, що трошки їх менш помітними робимо. Так, от це воно плигає не туди, куди треба. Так, ще раз. Я його продублюю так. І в принципі. Ось таким чином щось таке схоже. Теж буде якийсь заголовок, так як я вже казав, повернутися назад. Також наш оцей. Ця історія. І тут також вона буде, user profile, але тут буде вже там користувач, його аватарка, змога її там замінити. Трошки світліше зробимо, щоб воно було краще бачити. І там певна кількість там полів, які нам потрібні будуть. Так, до речі, це теж сюди. А, вибачте, мені так, нам тут не потрібно буде. Ми ж перемикаємось так, і можемо знати, як зробити, щоб зрозуміліше було. Давайте я зроблю це зовсім білим. А це трошки з прозорістю. Щоб ми мали змогу розуміти, що де. Обране, і нам в такому разі не потрібні ці всі бек-навігація, я вибачаюся. Ми просто ж можемо перемкнути, тому це все нам не потрібно. Але нам заголовок, заглавлення екрану потрібно, звісно. Так, я зараз тут все виправлю, вибачаємо. Вибачайте, так. Але так, стійте, але тут мені ця вся штука буде потрібна, тому що це буде продукт, так званий пейдж, так, і вона мені буде тут потрібна, тому тут я її лишу, а тут видалю. І, до речі, в принципі, знаєте що, ми можемо усюди тут мати меню. Так, лишаємо, тобто це буде не бек-кнопка, це буде кнопка меню. Так, але щоб тут зрозуміліше було, тому що вона тут так само буде продубльована, можна там додати якусь. Так, давайте там 30 рисочки зробимо. Так. Оп. Таким чином. Ні, не філ. А, так. Чого він не зробився так, як треба? Ось, добре. Так. І, звісно, можна було б підготувати і цей етап, але, ну, мені здається, це вже, ну, я не показував те, що прям зовсім таке нескладне, тобто знайти там елементи, підготувати їх, щоб вони вже були, і потім з ними працювати, ну, це такий прям початковий рівень. А ось там проробити там якусь таку роботу, проаналізувати там те, що ми будемо використовувати. Ну, це трошки складніше, тому зараз я вирішив цей процес показати, як би я це все робив. Тобто спочатку зробив ось такий ось
схематичний прототип того, що мені потрібно робити, тому що в мене взагалі-то немає нічого, в мене все тільки у уяві, в голові, як з цим працювати далі. Не дуже зрозуміло, який об'єм роботи буде теж, і контенту вам потрібен, не дуже зрозуміло. В мене, в принципі, як я вже казав, так, і якісь елементи я вже підготував, вони є в наявності, але теж вони, ну, тільки складаються з того, що я, ну, бачив тут, з тих, скажімо так, елементів, які я вже мав, так, і, так, зараз, фрейм, і може там чогось буде не вистачати, тому основну там історію я зробив, а далі будемо дивитись. Тобто, і ось така штука, вона перш за все потрібна і з сайтами, і з усім іншим, потрібно робити так, щоб це було у вас в наявності, і так, рухаючись далі. І ви потім могли це використовувати, щоб простіше було вам цим все осилити, так, подужати і створювати далі, ну, вже більш, ну, дизайн зрозумілий і там візуалізований, скажімо так. Тому структура дуже важлива буде при створюванні ваших робіт. Так. Так, бачимо, тут у нас буде такий, ну, я теж знаходив, він не дуже складний був, той екран, тому я його не зберігав, не показував. Там буде поле для вводу, а точніше для інформації. Так, name, email і user ID можна буде. Ну, user ID він буде надаватися автоматично, тому його не буде змоги відредагувати. А якщо що, там user ID, тобто і name або email можна буде відредагувати. І це буде виглядати такими полями з змогою, власно кажучи, редагування. Тобто ми зробимо ось таким чином. Так, зрупували. Змінили, так, де це знаходиться, так, вимкнемо цю штуку. Ось буде тут така іконка, що можна відредагувати це поле, і також тут буде такий підпис, що це буде там ім'я, імейл або тощо. І це все теж така історія, яка буде у нас у двох екземплярах, скажімо так. Так. Ага. Трошки я зараз налаштую, скажімо так. Так. Ось, добре. Ну, трошки вони розтягнулися, але давайте їх виправлю. 48, 48. Можна трошки менше зробити, щоб було зрозуміло, що це для редагування. Ctrl-C. Добре. І третій блок, він буде те ж саме, але без змоги редагування. Ну, в принципі, як я і зробив. Добре. Таким чином. Так, це все зверху повинно бути, перекривати все це. І далі до останнього екранчику зараз дійдемо. І тут дивіться, що ми робимо. Ми тут беремо і помічаємо це все як такий ось. Це у нас буде. А, так, вибачте, це у нас буде ось ця штука. Як її помітити? Ну, гарно ніяк, вона просто буде таким чином. Ну, до речі, її можна зробити, щоб було помітно, що це вона якось активно здає. Можна прозорість теж додати її. Наприклад, 40. Теж 40. Тут вона 100%. Теж 40. І теж 40. І тут далі додаємо location. І тут далі профайл. Отже, коли ми у продукт заходимо, далі дивимось,
Ще раз нагадаю, чому так все було. Так, меню, пошукова така кнопка. Її в мене тут немає чогось для пошуку. А, ні, вона є, а далі буде назва екрану. Добре, все, є така штука. Далі текст, далі таби, далі перелік продуктів. І далі ось те, що внизу я налаштовував, і ті екрани. Тобто чат, локейшн, там така іконки відповідно до того, що я кажу. І зараз у нас тут буде ось така штука. Додаткову інформацію я залишу, але вона буде не доступною. Так, що це у нас тут? А, я хотів подивитися, як це виглядає зараз. Ось таким чином це буде виглядати. Добре, рухаємось далі. Так, і дивимося, що у нас тут є. У нас тут є кнопка Back, у нас тут є Title. І, до речі, тут є певні моменти, які я не кажу, що це поганий варіант дизайну, дуже хороший, мені дуже сподобався і надихнув мене, але є тут певні недоліки, котрі я теж на них буду звертати увагу і вам теж пораджу щось ну, інакше трохи зробити, ну, і чому, в принципі, це варто зробити, і чому це тут не дуже круто реалізовано. Але тим не менш, так, це заголовок, він у нас буде не такий великий, там не буде якихось додаткових. Це буде один, одна лінія тексту, ось таким чином можна її тут зробити. Ну і там далі буде теж іконка, там три крапки, давайте я теж зроблю, щоб не плутатись. Так, ось добре. Ну для цього мені потрібно буде просто три крапочки такі білого кольору. Ось так. Раз. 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 Ось так. Ну, хай буде трошки так. Якось так. Добре. Буду багато часу витрачати на це. І рухаємось далі. Вимикаю. А що у нас там далі є? У нас є такі технічні характеристики специфікації. Так, нижче там теж буде блок такий. В принципі, можна помітити, що відмітити, що там буде, ну, якось показати, що там буде якась іконка, теж елемент. Ну, але це не обов'язково. Я вважаю, можна цього не робити. Але я ось зроблю трошки, для мене буде так нагадуванням таким, що там є якийсь текст, якась іконка. Це знову ж таки приблизно, воно не повинно там якось прям відображати, але ну, для мене, в принципі, якщо є потреба, ці макети можуть бути різної деталізації там, впритул до того, що ви можете там робити, ну, хоча б текст додавати, це теж, в принципі, буде норм. Але мені це, ну, досить непогано я підготувався, як я вважаю, до створення цього всього. І тому мені лише потрібно зрозуміти загальний обсяг роботи, яка мені, яку мені потрібно буде зробити. Так, і все оце розташування, яке я ще не проводив, тільки з одним екранчиком, насправді, я це зробив, стилізував, та, ну, я показував вже. І розташування, все це я не робив, тому мені дуже важливо зараз це все просто намітити, скажімо так, як воно буде. Так, це все, в принципі, норм. Далі йдемо, створюємо такий прямокутничок поверх. Трошки менший, додамо йому, ось так зробимо. Ну, ми можемо, до речі, так відредагувати тут кути, які ми не будемо вкругляти. І лишимо їх так, трошки менший розмір. Ці штуки теж, мені здається, дуже завеликі, треба їх меншими зробити. Ось тут буде Project, продукт, власне кажучи, так, його я не буду поки що сюди ставити, але далі, що у нас буде там
title description, все таке інше, але три строки. Тобто давайте ось це готове сюди переносимо. Добре. Змінюємо колір на так, щоб його було видно. Потім зверху у нас також буде переключання кольорів, і їх буде, в принципі, три, там їх набагато більше, але в мене підготовлено тільки. Якщо ви, до речі, так захочете, ви ж зможете там більше кольорів зробити, ніхто вам не заважає. І ще така штука, тут давайте зробимо активну та неактивну цю історію з обраним кольором і з необраними кольорами. Так, це буде у нас Active Color. Так, а це у нас буде Normal Color. Я їх знову не підписую. Вони, в принципі, вже в мене підписані. Але тим не менш. Ось у нас буде три таких перемикача, так, котрі ми зможемо використовувати далі. Так, стоп. Ось таким чином. Добре, далі ще раз у нас там з трьох строк буде той текст. Можемо його зробити більш схожим на те, що там у нас є, так? Дивимося зараз. Зменшуємо трохи. Добре. І що там вже ще в нас є? Ціна і кнопка. Ціна з підписом якимось. Давайте зроблю так. Ось таким чином буде у нас ціна тут знаходитись, і тут у нас буде якийсь теж текст, який буде пояснювати щось там, там здається, там total щось таке, що зрозумілішим стає, що до чого. Ну, так як у нас там кнопка дуже схожа на те, що у нас ми там маємо тут, то ми можемо її використати і тут. Спускаємо донизу і вирівнюємо, тільки кольор її змінимо, тому що її було краще бачили ми. Добре, дивіться, ось у нас вже, в принципі, є. А, так, і ще у нас кількість можна додати. Тут для зручності можна теж так зробити, щоб трошки було схоже більш на текст. Ну, знову ж таки, це така штука, мені вона зараз не дуже критична, але якщо там, може, десь ви будете його використовувати там надалі, ось там презентації, може, там, свої роботи або тощо, то, звісно, було б непогано зробити його трошки там красивішим, ну, тим не менш. Так, і тут в мене буде так, ця місце, де я буду кількість зможу додавати або вилучати. А ні, вона буде трошки нижчою, тому що там вона буде частково продукт знаходитися, ось як тут. Тобто напроти заголовка. Ось таким чином ми з вами зробили приблизно таку, приблизно те, як виглядатиме у нас наш прототип. Так, так. І, в принципі, нам тут більше нічого не потрібно. Я потім звернусь до того, щоб звернути увагу на ті недоліки, які я думаю, що тут можна виправити. Але, знову ж таки, нагадаю, що це ні в коєму разі ніщо там, не хочу сказати, що там це там якась поганий дизайн. Він дуже гарний, але є певні моменти. Тому що, в принципі, це і є концепт, і нічого тут страшного немає. Ось, отже, дивіться, я зробив компонентами це все, знову ж, для чого? Для того, щоб потім на прев'юшку я зміг поставити там щось інакше. Так, наприклад, чат, або що у нас там є, product page, ось таку, ось, наприклад, так. Ну, звісно, я можу ще тут додати, щоб трошки краще було видно зараз вже. Так, тінь. Ось таким чином. Збільшити її, щоб вона відрізнялась трошки один від одного. І так само я там можу замінити, як я вже казав, його. Ну,
Тим не менш, для чого це потрібно? Ну, потім, щоб швидше і простіше було нам зробити ту прев'юшку, налаштувати її. Так, ми зможемо сюди додати всі ці екрани, які ми там захочемо. І потім з ними будемо працювати. Ну, і воно буде поступово змінюватись, як ми будемо це редагувати. Отже, це все у нас готово. Добре, рухаємось поступово далі. Тобто я можу зараз все це продублювати донизу або догори. Неважливо. Ну, зроблю так. І таким чином ми зможемо так, мати. Зараз я зміню назву. Так, можемо навіть зараз дивіться, що зробити. Це у нас буде. Це для анімації потім мені знадобиться. Ну, тим не менш, я зараз додам сюди ось таку штуку. А сюди зараз від'єднаю. Ось так. І додам. Ось таким чином. Добре, поки що good. Так, рухаємось далі. Так, так, так. Нам потрібен так дизайн. І, до речі, зараз можемо налаштувати передперегляд, щоб теж нам було зручніше. Тому що тут ми, в принципі, зможемо його навіть там якось, ну, наприклад, зробити там тінь додати, як я вже це зробив там, скруглити там кути. Так, 30, а тут трошки менше, давайте зробимо. Тут 20, наприклад, так. Ось таким чином, ну, якось дооформлювати це більш так схоже на те, що там ми бачили. А тут такої необхідності немає, тому що нам потрібно, щоб це ще, наприклад, можна було потестувати на пристрої. Тому тут якісь там викрутаси не вдасться зробити. Я маю на увазі, що вам потрібно транслювати один екран на, власне кажучи, той те, що у вас, ну, бачите, тут можна перемикатися. І можна тут також додати пристрій того розміру, який я брав. Android Small. Ось так. Дивимось. Ось так це буде виглядати. І з цим всім добре. Ну, я зараз не буду все там перевіряти. Мені знадобляться ці верхні екрани, коли я буду там вже щось робити з дизайну і буду орієнтуватися на те, що я, наприклад, там пропустив або не додав. І давайте одразу змінювати. Наприклад, на дизайн. Так, зараз я це все заміню. Так. Перейменування. Ну, можна трошки там швидше в фігмі це робити, але я, на жаль, ще не навчився так. Отже, і потім ми, в принципі, до речі, це ми теж можемо потім зробити не компонентами, щоб там не заморочуватись, а там, ну, для чого я взагалі це зробив? Для того, щоб зручніше було там це все ввімкнути, не там брати Ctrl-C, Ctrl-V, а відразу під'єднувати там до тих налаштувань, які там будуть. Ну, і для прикладу показав, як це можна зробити. Потім це можна буде від'єднати або зробити якось інакше, тому що, в принципі, дійсно там кожен екран компонентом, ну, потрібно, необхідності для якогось дизайну або для дизайну цього застосунку немає. Тільки для того, щоб прев'юшку зручніше було робити. Тому я потім, може, його видалю, коли все це налаштую. Отже, рухаємось далі. Тепер дивимось, що нам потрібні будуть які елементи, так, з дизайну для цієї сторони, сторінки, так, для цього екрану. Ну, перш за все, по черзі можна так, щоб не заплутатись, я буду, або, мабуть, навіть так, я буду зроблю таким чином. Так, і мені потрібна зараз кнопка меню. Ще одна кнопка пошуку. Так, давайте зараз я
звідси це все зможу дістати. Так, ну, як я вже казав, можна просто перетягнути сюди. Ось таким чином елемент. І, до речі, цей, в принципі, дизайн мені теж припав до душі. Я його зараз буду теж спробувати здійснити. Отже, цю кнопку можна підлаштувати під розмір, під кольор, тобто цього всього. Так, давайте. Тому що спочатку вона була в мене налаштована на другий, інший, тобто фон. Тому зараз я її зроблю. Ну, стилі теж можна, в принципі, налаштувати, але ну, це в даному разі, коли ви працюєте з прототипом, це не є прям нагальною такою необхідністю. А, знову ж таки, всі ці компоненти, котрі я налаштував зараз, вони допомагають мені у самому процесі створення. Далі, якщо це там не дуже актуально в плані того, що воно не знадобиться вам далі, а просто концепт, то, в принципі, можна і не створювати. Ну, це мій такий флоу. Ви можете робити це більш стихійно, не створювати там. Ну, як я, наприклад, хороший, добрий приклад, коли можна не заморочуватись, а створювати там не неймінгу, не використовувати ніяких там підписів. Просто намножили собі контенту і там його якось концептуально вирішуєте, як його спозиціонувати. Тобто така штука. Можна таким чином робити, і в принципі теж норм, коли ви працюєте там, створюєте концепт якийсь. Потім вже, звісно, коли ви там будете щось більш конкретне робити, там треба там буде і неймінгом зайнятися. Ну, тут можна теж сказати, що ви можете потім його. Ну, зараз я змінюю цю кнопку таку, і потім на альтернативну версію мені ось така, здається, буде. Добре, я зараз теж про це скажу, чому так. Отже, потім вам ті налаштування, котрі ви зробите одразу, зможуть полегшити, коли ви будете це робити потім, там налаштовувати це все. Я зроблю зараз, щоб все це було краще бачити. Ви змогли. Так, і я також. Так, і ось у мене десь тут. Обводка додалася, вона мені не потрібна. Так, Search Product, кнопку я додав. Дивимося, що далі мені потрібно. Текст. Текст я не робив компонентом, але я його, здається, ось тут. Таким чином, копі. І переходимо сюди, Past. Змінюємо кольор заголовку, тайтлу. Ось так робимо. Добре. А що там у нас далі? Так, він у нас в дві строки. Дивимося, що там далі у нас. Ага. А ці табіки, які потім. Так, я потім це все підрівняю. Зараз мені потрібен контент сюди додати. Теж, щоб спростити, я просто дублю його. І так, як в мене вже тут є ці табіки, я переходжу. Так, Tab Icon, Tab All. Мені здається, а ні. Мені потрібен. Так. Tab Icon. Tab Bar. Location. Ні. Tab icon all. Ага. Йдемо сюди. Як він називається тут? Нічого страшного. Зараз ми перевіримо. Active tab. Добре. Йдемо сюди. І можемо навіть через пошук знайти той Active Tab. Ось. І потім в мене є Active Tab, і в мене є Normal Tab. Ось таким чином. Добре. Звісно, ми там можемо йому трошки змінити. Ну, ми потім, коли будемо робити це, там є іконки.
Так, от ті, які ви зараз бачили, там tab, icon, наприклад, lamp. Так, і ось таким чином вона буде виглядати. Ми теж можемо її підредагувати, ту іконку. Поки що у нас такий, власно кажучи, дизайн, який ми вже, ну, до речі, ми можемо його залишити, і щоб це було теж так ітеративно трошки. Добре, дивіться, зараз обираємо цю штуку, створюємо автолейаут, вирівнюємо інакше, так, додаємо, змінюємо відстань. І там 4, здається, у нас було їх. Що трошки ще менше. Ну, таким чином. Ну, тут річ у тому, що його можна буде скролити. Тому він трошки сховався. А так, рухаючись далі, що у нас тут є? У нас тут є. Так. Список цих карток, так, продукту. З чого це зробити можна? У нас є зображення, немає. Ну, хай буде так, що так, здається, в мене тут ось, десь є, ось вони, всі ці три. То тільки тут без, давайте. Так, мені потрібні вони будуть всі три. Так, йдемо сюди, копіюємо. Додаємо. Так, я зараз. Так. Переносимо сюди. Поки що не все перенеслось. Так, ще раз додаю. Змінюємо колір. Ну, якийсь, може, певно, стилі краще буду додати. Так, дивимося, що це в нас. Перш за все так, і потім трошки менше. Добре. Так. І тут теж трошки менше текст. Давайте його за. Ось. Згрупуємо його з зображенням. Так, ну, зображення в нас, в принципі, це прямокутничок такий буде. Можемо його. Добре. Створити заново. Ось такий у нас буде прямокутничок з тим самим продуктом. Трошки більше давайте зробимо. Ось так. Приблизно. Shift-A. Давайте його вирівнюємо таким чином. В принципі, норм. Так, рухаємось далі. Так, відстань ще додамо. Ось і нам таких буде потрібно. Так, напевно, все ж таки я видалю це все. І можливо, ця вся історія буде складатись з декількох теж відео, тому що здається мені, що. Трошки більше часу знадобиться. Так, отже, зараз робимо далі, рухаємось. І ще нам третя потрібна буде штука. І тут мені потрібен буде якраз таки. Ось я вдумніше всядуся. Мені потрібен буде таб-бар цей саме. Так, як він буде? Ну, приблизно також таким же самим чином виглядати. Отже, так. Так, дивимось, що у нас тут, і оце все теж буде скролитись. Так, тому я його групую все, обертаю у фрейм. Ну, до цього я, в принципі, дійду, я думаю, але зараз, ну, є в фігмі така можливість ось робити так вертикальне або горизонтальне, або в тому напрямку скрол. І отже, як це все зробити? Тобто нам потрібен контент, який буде більший за фрейм, і потім на цей фрейм в прототайп сетінгу натиснути там, наприклад, vertical scrolling.
обрати. І потім в режимі перегляду попереднього буде можливість його скролити. Так, можемо навіть додати ще. Теж давайте в автолейаут його помістимо. Так, дивимось. І додамо ще об'єктів, і щоб воно там було чому скролитись. Добре, тим не менш, давайте зараз ще табар цей все ж таки створимо. Ну, такий же самий. Давайте, мабуть, його я і візьму. Так, де він в мене тут схований був? Це вся кількість. Дивимось. Так, в принципі, все є. Лишилося тільки цей таб-бар заюзати. Так, він буде наверху. Це можна видалити все. Так, ось наш цей таб-бар. І так, далі під нього будемо створювати дизайн, в принципі. І потім вже, тобто, ми можемо його залишити, цей екран. Давайте, мабуть, знаєте, як зробимо. Ось таким чином. Так. Ось таким чином ми його позначимо навіть. Давайте. Що це низько деталізований буде макет у нас. А потім високо деталізований. Зараз я тут перейменую все це. Ну і воно буде мати свої елементи. Так, може, все це все ж таки трошки більше часу, ніж я планував, теж потрібно буде. Але тим не менш, ви будете в запису дивитись, натиснете на паузу, зробите, як вам там треба буде, і потім будемо рухатись далі. І тут давайте теж замінимо назву на low. А тут створимо ще одну таку штуку і називемо її starting point. Цей, да? Називаємо її high. Ось так. Добре, і тут вже я буду робити дизайн. Тобто я вже додав всі ці елементи і буду вже їх створювати і дизайнити. В принципі, можна, як я вже казав, можна їх буде від'єднати від компонентів, можна залишити буде такими же самими. Це не важливо, тому що ми зараз, в принципі, як працюємо над так званим цим концептом, ось так. Тобто точність можна буде потім ще додати. Так, отже, рухаємось далі. І я ще вище його підійму в списку. Далі, дивіться, дам дуже повинен. Так, і ще тут у нас іконку не бачимо. Ми так, треба це змінити буде. Ні. Ось вона. Ось тепер бачимо. І тут також давайте це теж змінимо, щоб вже бути послідовними. Добре. Так, рухаючись далі. З приводу дизайну. Так, ну, перш за все, давайте будемо вирівнювати це все. Потім заносити, може, все-таки цей тайтл у стилі, я вважаю, і кольор, давайте, це ж буду один використовувати, щоб потім було зручніше його змінювати. Це буде у нас тайтл. Трошки інакше, ніж у тому, що так, це у нас буде чим в вебі неймінг відбувається, так, це у нас буде. Так, поки що давайте так залишимо. І налаштування. Так, це у нас буде тайтл. Хай буде big title. І поки що його лишимо таким. І це просто буде description. Добре. Це у нас буде, так, давайте одразу,
Так. Таб. Так, лейбл, так. Create. І це у нас буде medium, мабуть. Title medium. Medium. Це буде також description, але тут вже у нас title є. Назначаємо, так. Тут у нас це теж description. І це у нас теж description. Отже, таким чином перевіряємо. Все є. Тут далі зараз налаштуємо. Отже, я, в принципі, теж, мабуть, буду трошки швидше, якщо я буду від'єднувати автолейаут, тобто компоненти один від одного, так буде трошки зручніше налаштовувати. Ну і, в принципі, потім ми зможемо їх переорганізувати, там, як нам потрібно буде, але там дизайн створювати, мені здається, буде простіше, якщо так. Добре, так, дивимося, що у нас тут є. Бачимо, добре, good, good, все good, ну, в принципі, так. І ось ми бачимо, що тут можна скролити цю всю історію. Єдине, що не дуже зручно, ось ви бачите, теж з таким стикаємося з тим, що не дуже зручно трапляється. Ну, я точно не думаю, що в фігмі можна там зробити, щоб це під'їжджало сюди після скролу, а потім зникало. Я подумаю, як це зробити. Ну, тим не менш. Отже, така поки що штука буде у нас тут. І давайте робити ще дизайн. Так, дивимося ще. Добре. Що з приводу дизайну? Так, як ця штука виглядає? Що з приводу дизайну тут мені не подобається? Перш за все, тут виразна оця кнопка з пошуку, і тут вона такою самою має таку ж саму історію. Тобто, ну, не досить мені зрозуміло, чому ця кнопка пошуку, вона так сильно вирізняється на фоні інших елементів інтерфейсу. З приводу цієї кнопки питань нема. Вона повинна бути помітною, але може більше, навіть більш помітною, ніж зараз, щоб ви могли без усіляких вагань і проблем додати продукт до вашого списку покупок. А що стосується пошуку, ну, немає в мене пояснень, чому так зробили тут, але я вважаю, що треба трохи його спростити. Те ж саме я можу сказати і про ці таби. Вони теж дуже виразні. Тобто все, що у нас, на мою думку, повинно бути виразним, це продукти і це ось ця нижня частина. Ну, це моє суб'єктивне моя суб'єктивна думка з цього приводу, тому я не наполягаю, але мені здається, що так буде краще з влаштовані тут акценти на навігації і на навігації між продуктами, так і на увазі всередині інтерфейсу. Тому я робити так не буду, я ці елементи трошки буду спрощувати. А ось далі будемо робити інакше. Так, ну і в принципі оцей додати можна буде так. Продукт, він у нас вже є. Добре, рухаємось далі. Тобто, що ми можемо зробити тут? Ну, по-перше, не search product, а all. Ось так. Добре, це ми зробили. Потім дизайн. Давайте я, мабуть, його. Стоп. Від'єднаю, мабуть, так. Хоча ні, не буду від'єднувати його. Потім просто, ну, не важливо. Давайте його будемо налаштовувати. Можна буде просто ці налаштування скопіювати у батьківський компонент, і воно все буде норм. Зараз не дуже зручно буде перемикатися, тим не менше, при дизайні. Потім зможемо це зробити. Давайте налаштуємо його. Ну, перш за все, я думаю, що тут можна також, як і таким самим чином, як і тут, зробити таку обводку, яка буде не така помітна.
Так, іконки теж можна змінити їм кольор. У нас, в принципі, оця кольорова схема мені тут подобається. І я спробую її тут наслідувати. Добре. Так, де ми тут маємо змогу змінити цей кольор таким чином? Тобто ні. Ось десь приблизно такий, але більш темний. І дивіться, тут цей кольор самого. Ну, ось приблизно таким чином я зроблю. Так, і видалю ці і продублюю, щоб мені не потрібно було змінювати їх. 4. Так, і у кожному тепер я заміню іконку на ту, яку мені потрібно. Так, у нас там є ламп, є хо.